Молоді та усміхнені, гарно вбрані та сповнені позитиву. У Тернополі із певними обмеженнями через карантин, але таки відбулася традиційна хода випускників. Для неї, як завжди, перекрили центральну вулицю міста, адже учні урочисто прийшлися аж від надставної церкви до міського стадіону. Тут свято продовжилося. Вчорашні школярі кажуть, випускного чекали дуже довго і з нетерпінням. Дівчата готувалися до свята заздалегідь по кілька тижнів, а то й місяців. Відповідно, образ обирали, танець готували, і загалом програму до вручення морально готувалися. Багато дівчат на свято обрали вишивані наряди. До прикладу, випускниця 17-ї школи Віта Мокра прийшла відзначати випускний у сукні, яку вишила їй мама. За урочистий наряд дівчину сьогодні навіть нагородили. Я виграла перше місце в коктейль. Вишиванка коктейль. Це мій коктейль. Ага. А скільки часу от вишивали, скільки готувалися до випускного? 2 місяці. А от хлопці до свята готувалися трішки простіше. Десь 2 дні. Купив рубашку, брюки і все. Нічим не парився. І постригся сюди. Загалом у святкуванні взяли участь більше 1400 випускників. Вітав їх і міський голова Тернополя Сергій Надал. Не бійтеся нічого. Це не головне. У вас гарячі серця. Перед вами відкритий весь світ. Не бійтесь труднощів, тому що без труднощів не буває перемог. Завжди залишайтесь собою. Буйно мрійте, так казав наш великий земляк Богдан Гаврилишин. Ніколи не переставайте мріяти, і тоді у нас все вдасться. Начальниця міського управління освіти і науки зауважила, для цьогорічних випускників свято є особливим, адже останній навчальний рік був геть непростим. Складний і непередбачуваний 2020 рік навчив нас не тільки працювати в інтернет-мережах, а й дав нас змогу відчути, наскільки ми цінні одне для одного. Наскільки ми сильні, коли збираємося разом. І яке це велике щастя мати скільки друзів, однодумців, соратників. Родзинкою свята стала незвична сукня однієї із випускниць із надзвичайно довгим шлейфом. Таким довгим, що встановила рекорд України. 102 метри 87 сантиметрів. До усіх привітань приєднуємося і ми. Ваш шлях, дорогі випускники, не завжди буде простим і веселим, але нехай завжди веде до перемог і нових звершень. Будьте щасливі!